Через різке потепління місцями з берегів виходять річки. Критичний рівень води у Вилковому на Одещині. Через розлиття Дунаю вода піднялася більш ніж на 1,5 метра. Чимало вулиць затоплено. Такого ж очікують у західних регіонах. Висока вода прийшла і на північ країни. В Охтирці на Сумщині залило більше 10 вулиць. Уночі терміново евакуювали 500 мешканців. Рятувальники активно відкачують воду в населених пунктах Полтавщини, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.